На вулиці зіпсувалася погода, а ви не хочете сидіти вдома найближчі 2 дні? Вам пощастило, бо ви дивитеся рубрику «Вклалися». І це хороший відпочинок за маленькі гроші. Так як тема музеїв все-таки мене не відпускає, сьогодні я покажу вам ще один. Щоправда, з живими експонатами. Ходімо разом! Боже, мені здається, я потрапила в якусь казку. Тут так красиво, це ще тільки перша зала, я зробила тільки 3 кроки. Корали – це тварини, а не рослини. І вони так класні такі. Боже, вони такі величезні. А пам'ятаєте, в «Русалочці», в цьому відомому мультфільмі, у відьми в першій частині були отакі помічники, і вони там такі... Ну, словом, вони, коротше, в житті такі самі жахливі, як і в мультику. А ще в океанаріумі існують спеціальні шоу, де скатів, черепах і акул годують прямо на ваших очах. Тому ви можете, власне, зайти на сайт, почитати там, в які дні і о котрій годині це відбувається, і насолоджуватись. Ти бачиш, це така казка на Дарниці. Ми ж на Дарниці? Так? Да? Да. Ми на Дарниці, казка на Дарниці. Де акула? Скажіть мені акулу. От якусь таку я, по-моєму, їла колись. Так, а де акула? Ні, серйозно, ви бачите? Вон, секунду, теж масло. А, та ні. Ну, це не та акула, яку я шукаю. Ось подалі на акула. Так, так. Оце акула, оце рябатика, да. Це акула. Чу. Уявляєте, я шукала акулу таку, знаєте, ну, може, не величезну, але така з плавничком, страшну. А вона, виявляється, якась ряба і зовсім не страшна. Симпатична маленька акулочка. От, нарешті, от зараз пропливає акула, ту, яку я хотіла побачити, та що хижа і кусається. Але вас вона не вкусить, бо тут міцне скло. Я можу називати тебе Гена? Напевно, він не Гена. І на берег вийти не хоче, я хотіла полюбити. Боже, як він красиво плаває! Вау, вау, вау. Ну, дружочек, а що ж ти перестав пливти? Ну, такий ти. Не кінематографічний крокодил, скажу я вам. Зате дуже красивий. В дитинстві ці всі хижаки здавалися дуже страшними. Можливо, це через те, що тут захист. А може він мене й може куснути, не знаю. Пам'ятаю, колись давно в дитинстві мене вжалила медуза. Ну, я заслужила, ми ними кидалися. Ніколи не думала, що коли-небудь я буду стояти перед акваріумом і насолоджуватися їхньою красою. Ну, вони, правда, ну просто неймовірні. Боже, ця медуза їсть медуз. Це якби людина їла людей.
океанаріум – це просто якась казка. Я навіть не уявляла, коли їхала сюди, що буде аж настільки прекрасно і чудесно. Квитки коштують для дорослих 180 гривень, пільгові 150, для діток теж 150. Але повірте, воно того варте. Приходьте і уявіть себе русаленькою. Ого, акулка пропливла.